так, я вже в городі Одеса, їду тут якраз по об'їзної двох столбов. Там переді мене клієнт веде. Це так договорилися на час дня. Зараз он 35-2. А там, де вигружаться, десь на 2 чи півтретє, ну я думаю, наверное, поки ми доїдемо, там десь у мене, виходить, в центрі города вигрузка. Де якраз поки він мене машину веде, то є можливість трошки по городу поснімати, де буду їздити. Вигрузка в мене аж під самим морем. Під самим морем вигрузка. Пішохідний переход, Атебейшен. Так, і спід нам саме головне на той зелений світлофор. А в спіді ми якраз він тільки загорівся. Латають цю праву полосу. Ну, нічого не спасає. Постоянно поток машин фур іде сюди, крайньої правої, то постоянно її вибивають. А потім в мене ще буде, як я казав, вигрузка на другому кінці Одеси. Там є така вулиця Червоного козачества. Я і на старій роботі якось часто там на тій вулиці вигружався. Там фірмочок багато по неї. Там, виходить, як на виїзді з цієї вулиці, там такий трамвай, ну, як би, трамвайні колії, уже за заправочкою Бересемом є кафешечка. От. І недорого, і вкусно, прямо там на повороті. Якщо вийде, можливо, засніму, вам покажу. Може, хтось буде проїздом, можете стати там покушати. Вкусно і недорого. А я вже ось доїжджаю до кольця, де вправо дорога входить на Чорноморс, на Затоку. От, а наліво сюди на 7 кілометр ринок. Ось стало ще біля заправочки Око. Він пішов заправлятися газулькою. Знайшли якраз время заправлятися, що треба їхати. Це все діло кататися, розвозити. Так тепер ще стой, жди, поки машину заправить. Ой, у мене, ребята, не вистачає слов, їй-богу. Проїхав якраз поворот туди на 7 кілометр на ринок. На кольці. І ось тут так само це. І права полоса. Бачите, все зрізають. Бо тут дорожка, звісно, була така ужасна. Бачите, техніку нагнали. А ми далі їдемо. Бачите, скільки техніки нагнали. Зрізають ці бугри. Вона тут, чесно говоря, дорожка противна, так само, як ось тут. Ця права полоса така в мене, що капець. А що в основному весь поток машин сюди йде. Тут ще як утром попадеш, тут пробки, тянучки ці через ці кольця. Одні ж останавлюються, другі пропускають. Коротше, весело тут. Так, тут дорога пішла направо на Чорноморськ. А ми сюди вдоль железки по прямой. Ну, з цієї сторони теж виходить, можна заїжджати в Одесу. Як я повторяюсь ще раз, на старій роботі. Зараз я вам покажу, там наліво поворачуєш, з лівої сторони є контора, там ігрушками постійно грузився. Всіда практично сюди виїжджав, тут загрузки хватає. Тут така іменно фірмочка, яка видно, чи производить, чи просто склади тут їхні. І отсюди йде подгрузка ігрушками.
дорожка наша более-менее. Туда по такие брусчаточки. И там через мосток поворачивать зараз налево. И с левой стороны, где я хожу, контора, где я погрузился, я сейчас вам покажу. Может, кто из вас неоднократно тут и грузился. Я думаю, эта фирма еще тут есть. Поворачиваем, что это они какие-то... Ни о чем, я обо всем. Как раз наморгающий спів. Сюда налево поворачиваем. О, а у меня, короче, контора там впереди слева. А я тут, получается, вправо ухожу. Да, такими, блин, лабиринтами, что мама дорогая. Понятно, він, як той казав, одесіт, він усі ці закоулки знає. У мене якраз то, що я виказав, що аж попід морем вигрузка ця. Дорога тут, звісно, блін. Яшибу. Яшибу, ребята, називається. Ось, ребята, проїжджаю я. 7 кілометр ринок. Все позакривато. Щось там пару літрових стоїть. Таке. Ні о чому. Показує мені ще минут 20. Ну щось красне, десь, мабуть, пробка там. Бо показує красного цвіта. Це сідає. Тут там море за мостом, а там я забув, як той перехресток називається. Там завжди, особливо з утра, тянучка, пробка така, що ось епіцентр. Потроху дороги латають, вони тут возле кольця на 7 кілометр оце ділять. Все, бачите, боже, поет, полатали, поділили. Бо тут така була права сторона вбита. Як воно ніколи нічого не робилося. Погодка вияснилась, зараз вам показує, вже 15, то було 17 градусів, зараз вже 15 показує. Ну, шви, звісно, так і не навчилися робити. Горби понаміщували. А в основному права полоса все зроблена. Так, все, вигрузився я в Одесі. Ровно 4 часа зараз. По Ніколаївському шосе зараз виїжджаю з Одеси. Буду уходити сюди, як би, правіє. Бо мені на южне. От. Тут і дорожка краща. Так що можна сказати на сьогодні, дивіться, зараз 4 часа, я, грубо говоря, в час дня був в Одесі, 3 часа, 2 точки. Поки того прождав, ну тут бистро, раз-два, де вигрузився. Але все одно, ну саме головне, що вспіваю, бо там та точка в Южному, вони до 6 працюють, зараз 4. За 2 часа по-любасу доїдемо.